Вчора, 29 червня, в декількох мікрорайонах Мукачева сильний буревій повалив дерева. Люди розповідають, вітер зносив все на своєму шляху. На щастя, внаслідок негоди постраждалих немає. Мукачевці кажуть, на щастя, негода вирувала ввечері та ще й у вихідний, тож людей на вулицях було небагато. Та у мене яблуню велику зламало теж, я думала, що кришу мені завалить. А там таке велике дерево, то страшне, що вчора було. А то і світло, все у них. Отак було води. Та повалені дерева – це не найбільший жах, який вчора довелося побачити жителям Мукачева. Наслідок сильної зливи місто перетворилося на справжнє озеро. Світлинами та відео наслідків негоди містяни ділилися у соцмережах. У коментарях до публікації мукачевці назвали ймовірні причини такого явища, а також наголосили на відсутності реакції місцевої влади. Скільки років не змінена каналізаційна система в центрі Мукачева? По узбіччям вода стоїть, всі обочини доріг закатали під шар асфальту. Ливньовки відсутні, куди стікати воді? Я так розумію, миттєву реакцію від мера не буде, як було із роддомом. За словами мукачевців, до паводків уже звикли, адже з року в рік після сильної зливи хоч човен бере. Постоянно при сильных дождях, при зливах, постоянно улица вся плавает. Не успевает канализация, может она забита, я не знаю. Фінансовий аналітик Іван Білащенець каже, несправність ливневих стоків – це не відсутність коштів або другорядність проблеми. Це навіть не байдужість влади. Вирішення цієї проблеми владі не принесе жодної користі. Зачистка каналізації, зачистка ливневих стоків не вартує великих коштів. Але на це влада повинна звертати увагу. Я думаю, що і пріоритетність при виробленні економічно-фінансової політики повинна нести в собі добробут нашим людям. При розробці цього питання влада не керувалася пріоритетом щодо людського фактору. Чому? Тому що, проводячи реконструкцію парку по вулиці Духновича, будуючи вулицю Шептицького, передбачаючи немалі кошти на різні поточні капітальні ремонти того чи іншого об'єкту, влада не враховувала ці необхідну ситуацію щодо покращення життя наших містян.